прохання з подачі США, як це було на плівках, якщо буде доведена їхня автентичність. Ну, хай ось доведуть їхню автентичність, тоді будемо про це розмірковувати. Я спеціально попросив піти його у відставку. Я людина слова, і наразі, коли вже призначено нового генпрокурора, ми можемо далі рухатися у напрямку підписання угоди про позику в 1 мільярд. Один президент просто тягає під віце-президента іншого і чуть не каже, яким вказувати на прем'єр-міністра, на міністра, на ще когось, і потім виконує і погоджує кандидатури. Це ж в адекватній країні після такого імпічмент, звільнення і притягнення до відповідальності. Такі радикальні заяви щодо українського Петра І з вуст екс-дипломата Андрія Тереженка є більш ніж небезпідставними. З 15 по 16 рік був третім секретарем посольства України в США. 8 годин аудіодоказів поступливості українського екс-гаранта. На 96 сторінках зафіксованих текстів особистих перемовин між політиками України та США. Усе це стане надбанням американських правоохоронців. До мене вийшли журналісти, які не з топ-видань, які отримали цю інформацію від бувших оточення пана Порошенка. Їх попросили, щоб я цю інформацію якось передав на Захід. Я прохожу свідком в Сенаті по справам Байдена Бурісми. Справа єдиної приватної газодобувної компанії України Бурісми із сином Байденом Хантером у її менеджменті вже дуже скоро може стати ще одним цвяхом у політичній кар'єрі українського екс-гаранта і не тільки. Через рахунки фірми «Бурісми» прокачувались брудні гроші Курченка. І тому це кидало величезну тінь. Головний компромат був саме те, що фірма «Бурісми» мала погану репутацію, а син Байдена працював в фірмі з такою репутацією. І саме цей епізод у біографії золотого парубка з американським паспортом нібито і стане причиною звільнення генпрокурора Віктора Шокіна. Як звільняли, теж знаєте, мусить повторитися, що було зроблено незаконно. Ну, я дізнався ще раніше про це, набагато раніше, що Байден вимагає і так дуже насіливо мене, щоб мене звільнили. Причому я коли питав, а за що мене звільнити, що я таке погано зробив, чи я так що такого не зробив? Незважаючи на відсутність жодних звинувачень у корупції та даних щодо його будь-яких неправомірних дій, я спеціально попросив його піти за результатами нашої зустрічі, незважаючи на підтримку у парламенті. Та про незаконність свого звільнення Шокін чомусь заговорить не одразу, а лише за кілька років після своєї відставки. Шокін ніколи б не став би генеральним прокурором, якби б він би ступо і сліпо не виконував би вказівки Порошенка. Байден надавив на по звільненню Шокіна, генерального прокурора Шокіна, в той час, коли якраз арештували рахунки Злочевського особисті, був покладений арешт на його особисте майно в Україні, і справа рухалася до допиту сина Байдена. І це був той фактор, коли після цього був безпосередній тиск на пана Порошенка, щоб звільнити Шокіна. Чого тільки варті ось ці публічні зізнання віце-президента США на очах світової спільноти? Я їздив у Київ 12-13 разів і врешті мав оголосити, що ми пропонуємо ще 1 мільярд доларів кредитних гарантій. Я отримав обіцянки від Порошенка та Яценюка, що вони вирішать питання генпрокурора. Але вони цього не зробили. Підставою такого політичного ультиматуму для Порошенка стане нібито бездіяльність Шокіна на посаді глави ГПУ і гальмування розслідувань резонансних справ. Я сказав, ми вам не даємо грошей, а вони у відповідь. Ви не маєте таких повноважень, ви не президент. Той казав, що дасть. Я такий, дзвоніть йому, буду через 6 годин. Якщо ваш генпрокурор не звільнений до того часу, ви не отримаєте грошей. І той сучий син був звільнений. І за 6 годин від сучого сина в кріслі ГПУ лишиться хіба що порожнє місце, а натомість Україна отримує той самий 1 мільярд доларів фінансової допомоги США. Як ми погодили це на нашій минулій зустрічі у Вашингтоні, і коли це станеться, ми можемо отримати цю позику. Є ж докази, що ті гарантії мільярду, які передали Україні, передавались з боку Сполучених Штатів, вони були використані і в користі приватних Петра Порошенка.
я бачив ті матеріали, які є зараз у Сполучених Штатах. Це питання також розслідується. Як ці кошти були використані Петром Порошенком і куди кошти американські по таких податків йшли і по яким схемам? Це все є зараз у прокуратури Сполучених Штатів Америки. А посаду наступника Шокіна Порошенко за старою звичкою узгодить з представниками далекого зарубіжжя. Але коли час він вже знав, що я піду. Що буде прокурором генеральним Луценко? Головна зовнішня політична помилка Петра Порошенка якраз полягала в тому, що він став налагоджувати не контакти між країнами Сполучених Штатами та Україною, виходячи з національних інтересів нашої держави, а він вирішив підтримувати лише певних лідерів. І така підтримка ще й досі віддає відголоском американської президентської гонки 2016-го. Порошенко вирішив взяти Бога за бороду. Всі очікували, що буде Клінтон президентом. Значить, він вже 15-й рік, опираючись на соціологічні опитування, як тільки міг облизував того ж Байдена, що давайте, якщо ми вже знаємо, хто є переможець, давайте зараз підтримаємо, а потім нам Гіларі Клінтон буде зобов'язана, бо вона буде ще два строки, там, ну, так, 8 років. От це була перша помилка. Ця помилка потягнула наступні події. Мова йде про справу Манафорта і чорну бухгалтерію Януковича, яка зіграла не останню роль у президентських перегонах в США 2016-го між Гіларі та Трампом. Можна не сумніватися, що санкція на проведення спецоперації по компрометації Трампа руками американської агентури в Україні, справа Манафорта, вона була отримана від президента України. Не останню роль у втіленні тієї самої санкції зіграє не хто інший, як Артем Ситник, глава Національного антикорупційного бюро. Директора НАБУ Артема Ситника викликають на допит до Генеральної прокуратури як свідка у кримінальному провадженні про можливе перевищення повноважень. Звинувачення серйозні. Втручання директора НАБУ в хід президентських виборів у США. Давала вказівки Ситнику в присутності Холодницького публікувати на сайті НАБУ витяги з чорної бухгалтерії, тільки так, щоб всі прізвища позакривати, а залишити прізвище Манафорта, що йому гроші виділяли. Сам глава спеціальної антикорупційної прокуратури Назар Холодницький не раз наголосить. Особисто забороняв публікації цієї інформації на сайті НАБУ. Він заборонив це робити, бо це втручання в вибори. Рухами українців, що він як прокурор не може допустити, щоб матеріали кримінального провадження, які здійснюються під наглядом Холодницького, використовувалося для втручання виборів. Він це прямо говорив. Та солідний політичний протекторат раз у раз дозволятиме Ситнику трішки більше. Міг би давним-давно той же Порошенко покласти край діяльності, антидержавній діяльності того ж Ситника. Однак політична улесливість ватажка Європейської солідарності і тут візьме гору. Коли був закінчений конкурс директора НАБУ, було вирішено Ситник і Сірий. Ну, було погодження, що там другого кандидата мають призначити. Але в ніч змінила ситуація вночі, та ранок поставили, що Ситник. Я особливо не вірив в те, що в країні таке можливо. Тому що просто так от людина відкрила інтернет, почитала оголошення про проведення конкурсу і може виграти цей конкурс. Вірить чи ні, а президенту Порошенку його політична підготовка, щоправда, з душком кримінального минулого, припаде до смаку. Проте є нюанси. Я питаю, як же так? Ну, підсказали, що треба Ситника. Я говорю, чого Ситника? Ну от, підсказали. Хто підказав? Ви, мабуть, догадуєтесь. Бо Ситника можна тримати в узді. До нього є дуже велика купа матеріалу було. Ну, ви розумієте, так? І можна робити з цим Ситника і робити, що хотіли. А схоже тримати і справді буде за що. Я Ситника знаю дуже гарно, кажу. І коли він став вже директором НАБУ, до мене приходив, він в мене стояв по півгодини приймальний, в мене руки потіли, тремтіли. Він знав, то, що я знаю, хто він насправді.
вирішив Порошенко проявити собі дуже гнучким політикам. Він хотів залишитись довго при владі. Але є ще одна цікава думка. Нібито той самий екс-прокурор Шокін став для Порошенка розмінною монетою у битві за кишеньковий Кабмін.